Всім учасникам та учасницям проекту «Сафарі для громад. Компостування в містах», а також всім небайдужим до теми природоорієнтованих рішень. Впродовж останніх 2 тижнів ми з вами знайомилися, ми з вами обмінювалися досвідом, а також набували впевненості у темі компостування. І сьогодні настав момент підбивати підсумки нашого проекту. Дізнаємося про те, хто ж успішно завершив наш навчальний курс та отримує сертифікат і звання «Сафарі-амбасадора», а також дізнаємося імена, ім'я переможця конкурсу, у багатоквартирному будинку якого за підтримки ПРООН в Україні буде впроваджено пілотну ініціативу з компостування. І до вітального слова я запрошую координаторку проекту «Природоорієнтовані рішення для сталих міст», представницю ПРООН в Україні Олену Тарасову. Олена, вам слово. Всім доброго дня. У мене буде трошечки такий бекграунд дитячий, але я сподіваюся, що все ок. Діти – наше все. Я хочу привітати всіх від ПРООН в Україні. Хочу подякувати за те, що ви долучилися до участі, що прослухали тренінг, який проводили наші партнери. Я також хочу дуже подякувати і нашим партнерам Plato, компанія Renax, яка допомагає в провадженні сьогоднішнього проведення сьогоднішнього івенту, і звичайно нашому журі, яке також приклало багато зусиль для того, щоб познайомитися з всіма роботами і виділити переможця. Для нас це дуже цінно. Декілька слів просто хотіла сказати. Я думаю, що всі, хто сюди взагалі долучився, всі люди, які вже переживають за наше довкілля. Да? От нещодавно, до речі, було проведено дуже цікаве дослідження таке громадської думки про захист довкілля. І от серед проблем, які найбільше впливають на наші родини, дуже цікаво, що було виділено дві основні – це забруднення наших водойм і засміченість відходами. І тому, я думаю, ми якраз на цій хвилі ми займаємося цим проєктом. І наша робота взагалі з ОСББ і з органічними відходами – це не просто так. І це почалося ще з 2019 року, я б сказала, це продовження величезної ініціативи, яка з 2019 року, і в якій також брала участь організація Plato, і також ще фонд збереження біорізноманіття і Acceleration Lab з ПРООН, які розробили дуже цікаві інструменти програми «Сафарі для громад». І «Сафарі для громад» – це такий як квест або подорож містом для того, щоб з'ясувати, які є проблеми, які можна вирішити за допомогою природоорієнтованих рішень. І цього року ми вирішили якби розширити цю програму. Програму розширити якраз на додаткову тему, на компостування. І спробувати попрацювати з вами, з ОСББ, для того, щоб допомогти цю Наскільки я бачу, є невеликі проблеми зі зв'язком у Олени, але ми їй дякуємо за це вступне вітальне слово. Будемо рухатися далі по програмі. Нам з колегами по громадській організації Plato також надзвичайно приємно, що від експерименту, який розпочався у 2019 році, проект «Сафарі для громад» перетворився в такий повноцінний просвітницький проект, який дає можливість українцям, по-перше, ідентифіковувати проблеми у міських просторах, загалом у просторах громад, а по-друге, знаходити для цих проблем природоорієнтовані рішення. І цього разу ми проводили сафарі вже вп'яте, тут не обійшлося без певних рекордів, і нам би хотілося поділитися цією інформацією так само і з вами, оскільки разом ми навчали найбільшу кількість учасників та учасниць за весь час існування проекту, а саме 354. Також ми встигли проаналізувати географію наших учасників і побачили, що до нас долучалися представники та представниці зі 111 громад абсолютно з різних куточків України, починаючи від Львова і до Марнограда, від Чернігова і до Одеси. І це надзвичайно тішить, але це також показує те, що питання поводження із твердими побутовими відходами
відходами, зокрема поводження з раціонального поводження з органікою, є актуальною абсолютно для всіх куточків нашої країни. Ми прочитали всі ваші зголошення, всі ваші історії, намагалися якомога детальніше дослідити ваші запити, ваші болі. І дякуємо всім, хто вже працює з цією темою, а також тим, хто тільки стає на цей шлях. І, звісно ж, зараз хотілося б відзначити тих, хто успішно завершив наш навчальний курс і приєднується до великої дружньої родини Safari Амбасадорів. Зараз я зачитаю імена та прізвища учасників, які завершили наш курс і які стають сафарі-амбасадорами. Це Абалмасова Валентина, це Агапова Анна, це Аулова Дар'я, це Баліцька Наталія, Безугла Наталія, Бельченко Костянтин, Білошицький Сергій, Блажівська Мар'яна, Боженок Олексій, Бородичева Вікторія, Гаєцька Наталія, Єренко Володимир, Гончаренко Ігор, Єзерська Анна, Козаченко Марина, Павленко Катерина, Ключникова Олена, Ковальчук Левтина, Козуб Ганна, Колесник Сергій, Коломацька Інна, Комелькова Олена, Комерзан Інна, Котельникова Юлія, Кошельник Ольга, Кошман Вікторія, Куриченко Людмила, Ларченко Валерій, Литвин Сергій, Лукашевич Анна, Лящук Ольга, дуже тішить, що вас так багато, Медведєва Ольга, Мальников Олександр, Музичко Вікторія, Надія Білицька, Нестеренко Євгенія, Ожибко Наталія, Орлова Валентина, Павлік Юля, Палецький Олександр, Пестєрова Віра, Піц Богдана, Радченко Владислав, Розсухач Світлана, Романовська Ірина, Саяпова Оксана, Степ'як Святослав, Синявська Юлія, Снісаренко Ольга, Степченко Віолета, Сулаєва Дар'я, Татаріна Тетяна, Фещенко Юлія, Фросініч Вікторія, Челепіс Тарас, Чернієвич Мар'яна, Шульга Катерина, Щетиніна Ірина, Якимова Оксана та Яцун Ярина. Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви знайшли час, за те, що ви були максимально уважними, за те, що ви підійшли до цього навчання максимально системно. І вітаємо вас з тим, що ви долучаєтеся до нашої родини Safari Амбасадорів. Ну а ми з вами рухаємося далі. І на черзі основна інтрига і основне завдання нашого сьогоднішнього заходу – визначити, хто ж найбільше вразив наших членів журі та хто ж саме отримує перемогу в нашому конкурсі, у чиєму будинку буде запроваджена пілотна ініціатива з компостування ОСББ. І так, як вже зазначала Олена, для того, щоб визначити переможців, ми запросили до нашого проєкту надзвичайно експертних, надзвичайно професійних, надзвичайно незалежних представників журі, і зараз я б хотіла вас познайомити з їх складом. Отже, до складу журі увійшли Артем Миргородський, засновник та CEO компанії Green Age, Оксана Удовик, керівниця експериментальних досліджень лабораторії інноваційного розвитку ПРООН в Україні, Олена Тарасова, з якою ви вже знайомі, яка є координаторкою проєкту «Природоорієнтовані рішення для сталих міст ПРООН в Україні», Тетяна Чучко, експертка з компостування та членкиня громадської спілки «Пермакультура в Україні», Микола Рябика, виконавчий директор та громадської організації «Плата» та координатор проєкту «Сафарі для громад», а також Діана Попфалуші, екоблогерка та експертка з питань поводження з відходами. І зараз ми хотіли би, щоб представники журі поділилися також своїми враженнями від ваших аплікацій та розповіли, про що ж вони думали, коли їх прочитували, на що вони звертали увагу під час оцінювання та висловили загальні побажання для учасників на майбутнє. І передаю слово Артему Миргородському, засновнику та CEO компанії Green Age, першої компанії, яка допомагає столичному бізнесу запроваджувати комплексне сортування відходів. Артем, вам слово. Привіт, друзі. Дякую, Анжеліко. Дуже приємно, що я беру участь в оцінюванні. Круто, що така кількість людей подалися і, власне, є ініціативними в цій справі. Я минулого року зробив проєкт запровадження сортування в трьох великих житлових комплексах в столиці, в яких проживає більше 20 тисяч киян загалом.
От, ми багато набили шишок, тому з огляду на ретроспективу свого досвіду, своєї команди, я, власне, і приймав рішення. Як я, можливо, раніше про це повідомляв особисто і деяким з вами, хто сьогодні в онлайні, основна увага з мого боку була прикута на питання відповідальності людини, яка є ентузіастом, тому що лише ентузіазму недостатньо. На жаль, практика показує, що компостування – це достатньо непроста справа, вона потребує уваги, системності, роботи з комунікаціями, з мешканцями, з хейтерами, в тому числі, що є немало важливим. От. Ну і дуже важливий елемент довіри для мене – це досвід безпосередньо кандидата. Тобто, якщо ми бачимо, що цей кандидат уже активно здає вторсировину, сортує і є успіх в цьому напрямку, то це, звісно, величезний плюс. От. Тому я скажу, я правильно розумію, що я можу висловлювати свою позицію зараз, свою оцінку, так? Так, так, ви можете відзначити тих учасників, які вам найбільше сподобалися, але я зі свого боку наголошу на тому, що у нас рішення приймалося колегіально, тому ми брали до уваги також думку інших представників журі, але Артеме, вам слово. Дякую. З огляду на цю позицію, я обрав трьох кандидатів, які мені сподобались найбільше. Отже, перше місце в моєму списку займає Сергій Колєснік з ЖК «Сіверна Звізда» з міста Миколаєва. От саме він відповідає найбільше моїм критеріям. Це досвід і це системність в своїх намірах. От саме ці навички допоможуть цьому кандидату, напевне, реалізувати проєкт запровадження компостування в своєму ЖК. Також мені сподобалась заявка Наталії Кіна з Маріуполя. На другому місці я би відзначив її. І на третьому це з Добропілля. Це, здається, Тетяна. Секунду. Ні, Орлова Валентина, правильно? Да, Добропілля. Ось я би цю заявку назвав би третьою, яка мені сподобалась. Але загалом, так як я і казав, пан Сергій Колесник, на мою думку, є найкращим кандидатом. Дякую. Дякую, Артеме. Надзвичайно цінуємо вашу думку і ваш досвід. І знаємо, що у вас за плечима надзвичайно величезний бекграунд в темі компостування і загалом поводження з відходами. Запрошуємо також наших учасників стежити за тими прекрасними проектами, ініціативами, які ви запроваджуєте і які ви ініціюєте. І будемо їхати далі. Також хотіла би передати слово нашій експертці з компостування Тетяні Чучко. Тетяна сьогодні до нас долучається у польових умовах разом з колегами з громадської організації «Плато» та «Екотера». Зараз відбувається спільнотворення громадського компостеру в парку «Залізна вода» у Львові. Я знаю, що Тетяна має дуже багато на чому наголосити і що вам сказати. Дамо їй слово для того, щоб вона поділилася своїми емоціями та враженням. Так, вітаю всіх. Хочу сказати, що організаторами мені була доручена надзвичайно складна, як для мене, справа, тому що, перечитавши всі заявки, які вийшли в фінал, я була надзвичайно розгублена. Дуже, тобто мені хочеться, щоб виграли всі. Тобто, якби була моя воля, я би всіх нагородила і відзначила, але коли я оцінювала от насправді всі проекти, то я дуже звертала увагу на те, що люди, які їх подавали, беруть відповідальність на себе, і це надзвичайно тішило, тому що мені навіть згадався фільм «Приключення Шуріка», якщо пам'ятаєте, та, там, хто куди, там, я. І от коли я читала ваші заявки, то в мене було таке
теж відчуття, що я готовий відповідати, я готовий це облаштовувати, я готовий залучати людей, я готовий поширювати цей досвід. Це було надзвичайно приємно. І для мене важливо, щоб насправді це не закрилося в якомусь одному ОСББ, а доступ до інформації ширився би далі в тому місті, в тому районі і далі по Україні. Ще я дуже звертала увагу на місце, де буде розташований компостер. Тому що одна справа – це хочемо, а друга справа – це можемо. І насправді вибір був надзвичайно складний. Я не буду казати, хто був серед моїх фаворитів, але я би дуже хотіла зацитувати фразу Казаченко Марини, тому що вона мене просто накрила, мені настільки сподобався її підхід, коли вона написала, що я думаю, що ми всі учасники вже отримали перемогу, бо отримали неоцінені знання і практичний досвід, який мотивує. І я от дуже бажаю, тому що, ви розумієте, серед усіх зараз вибереться один. Але це не є чимось там таким, що має знецінити вашу роботу, ваші прагнення. Нехай ваша мотивація залишиться з вами. Я дивилася, що дуже багатьом проєктам майже і не потрібно ніякої допомоги. Ви абсолютно здатні все зробити самі, тільки повірте в свої сили. І я у вас вірю, це серйозно. Тобто ви все зможете, лишайте при собі свою мотивацію і всі робіть компостування біля себе. Від себе хочу додати, що якщо у вас будуть виникати якісь труднощі або запитання, можете зі мною зв'язуватись, я готова до порад, до обговорення складних ситуацій, які у вас будуть виникати, і бажаю всім успіху. Дякуємо, Тетяна, за надзвичайно емоційну і мотиваційну промову. Ми так само бажаємо успіхів і впевненості всім нашим учасникам. І от настав той момент, коли нам потрібно оголошувати основного переможця нашого конкурсу. І я б в цій частині знову хотіла би запросити до слова Олену Тарасову, представницю ПРООН в Україні, для того, щоб вона також поділилася своїми враженнями від оцінювання проєктів, а також назвала основного переможця. Олено? Так, чути мене? Чути. Чути, супер. Мої враження дуже схожі на враження попередніх представників журі, тому що дуже багато і цікавих вже ініціатив, було цікаво взагалі почитати про ці ініціативи, які є вже, і досвід, які вже є в учасників. І так, мене теж вразили дуже надбання і така мотивація Миколаєва, пана Сергія, та презентація, яка була представлена. І також Одеса, до речі, також дуже, дуже цікаві ініціативи, які ви впроваджуєте з дітьми. Дякую за натхнення, яке ви маєте для роботи у себе в будинку. І ще, до речі, я виділила Вінницю. І Вінниця, мені здається, обидва проекти, які подавалися, мені також дуже впали якби до душі, тому що я бачу ту мотивацію і завзятість, яка є. І дуже сподіваюся, що хоча б ті матеріали, які в нас є, вони вам допоможуть надалі. Що я тоді перейду до визначення нашого переможця, тому що, в принципі, вже журі проголосувало, в нас же є переможець. Так, Анжеліко? Так, можемо. Тоді па-ба-ба-бам. Хочемо привітати, я думаю, тут майже одноголосно ми визначили переможця, це місто Миколаїв, і Сергію, пане Сергію, вітаємо вас, будемо з вами далі працювати з нашим пілотним проєктом. Іншим учасникам дуже хочу подякувати за вашу участь
і будемо на зв'язку, тому що ми надалі хочемо цей проєкт продовжувати і допомагати іншим ОСББ впроваджувати подібні проєкти і встановлювати компостери, практикувати і дбати про майбутнє наших поколінь і продавців. Дуже всім дякую. Дякую, Олена, за те, що взяла на себе відповідальність і повідомила про результати нашого відбору. Також вітаю від себе і від імені всієї громадської організації «Плато» основного переможця Сергія Колесника з міста Миколаїв. Нагадаю, що окрім встановлення компостувального майданчика у вашому багатоквартирному будинку, ми як організатори будемо сприяти загалом у налагодженні процесу компостування, будемо займатися просвітницькою компанією, навчати мешканців будинку, як правильно сортувати органіку і як правильно компостувати. Будемо поширювати інформаційні матеріали, будемо консультувати і навіть спробуємо розробити разом з вами бізнес-модель з реалізації компосту. А також, звісно, від свого імені і від імені колег дякую всім учасникам, хто загалом долучився до нашого конкурсу і до нашого навчального проєкту. Ви надзвичайно молодці, і мені здається, що цей проєкт може стати таким біфуркаційним етапом на тому шляху, коли ви отримуєте ось цю необхідну впевненість, ці додаткові посили, меседжі, які допоможуть вам іти цим шляхом далі, не здаватися, переконувати однодумців, формувати певні спільноти, ком'юніті і впроваджувати компостування, починаючи від рівня свого приватного домогосподарства і завершуючи якимись адвокаційними компаніями, які будуть призводити до системних змін у межах громади. Ми з командою щиро дякуємо вам усім за долучення, віримо в ваш надзвичайно високий потенціал, бажаємо вам сміливості і також закликаємо, якщо у вас є якісь потреби у консультаціях або у порадах, або, можливо, будуть з'являтися якісь запитання, які будуть стосуватися налагодження процесу компостування, то ми відкриті для подальшої комунікації та для спілкування з вами. Якщо пан Сергій Колесник є з нами на зв'язку, ми можемо також дати йому слово для того, щоб він поділився своїми враженнями. Пане Сергію, ви чуєте нас? Угу. Не чую, мабуть, є якісь певні складнощі технічні. Добре, гаразд, тоді на цьому будемо підсумовувати наш сьогоднішній захід. Дякую всім, хто сьогодні до нас долучився. Сертифікати Safari амбасадорів будуть розіслані після цієї трансляції на ваші електронні скриньки. Вірте в компостування, набувайте нових знань про компостування і обов'язково практикуйте компостування, тому що це надзвичайно важливий процес на шляху до того, щоб впроваджувати природоорієнтовані рішення в наших громадах. Дякую, що були з нами і до побачення. На все добре. До побачення. Дякую.